Цими вихідними у Хмельницькому завершився відкритий турнір з боксу на призи заслуженого тренера України Анатолія Чумакова. До нашого міста розім'яти рукавички з'їхалися боксери з майже усієї України, а також гості з-за кордону. Серед учасників як досвідчені та імениті спортсмени, так і не менш амбіційні та по-бойовому налаштовані початківці. Три дні протистоянь, запеклої боротьби та хвилювань як бійців, так і тренерів за своїх вихованців. Турнір ініційований, організований та профінансований учнями Анатолія Миколаєвича, плюс долучилася Хмельницька міська рада та партнери Федерації боксу Хмельницької області. Рівень турніру досить високий, є більше десятка призерів чемпіонатів Європи та світу в різних командах, тому ми вважаємо, що це дуже буде хороший досвід для спортсменів, які приїхали на ці змагання, побоксувати, перевірити себе перед відповідальними стартами. Попри закоренілі стереотипи, що бокс – це суто чоловічий вид спорту, у змаганнях взяло участь і багато дівчат. Серед них і хмельничанка Анастасія Лісінська, котра пробилася до фіналу. До речі, спортсменка є вихованкою Анатолія Чумакова, тож останні настанови від тренера і в бій. У фінальному двобою Анастасія зустрілася з боксеркою з Білорусі. Хмельничанка відзначає, що суперниця була достойною. Я рада, що можу брати участь в цих змаганнях і виступати на рівні з такими суперницями. Я дуже вдячна нашим тренерам, тим, хто зробив цей турнір. І дякую всім спонсорам і тим, хто підтримує. Тому що дуже класно, що є люди, які хочуть розвивати бокс в нашій країні. Наставник ж самої білоруської спортсменки, в свою чергу, відзначає високий рівень турніру і його учасників. Я зараз удивився, от такі дівчонки виходять і такі бої закатують. Мальчишки, взагалі там пузирики маленькі такі. От, і показують такий вже зрілий, взрослий бокс, і причому іменно авангардовські ребята. От, тому я рад, що ми всі приїжджаємо к вам, що нас приглашають, і ми у вас учимося. Ще один фіналіст – вихованець місцевого авангарду Максим Садовський. Хлопець у вирішальному бою впевнено з рахунком 3-0 переміг свого суперника з Ізраїлю. Відзначає, чітко слідував настановам своїх тренерів. Я дякую тренерам за те, що вони мене готували, підготували достатньо хорошо. Дякую Дмитрію Анатолійовичу, Анатолію Ніколаєвичу Чумакову, Андрію Анатолійовичу Чумакову за те, що вони мене підготували. В ринзі у мене все виходило, те, що мені підказували тренера, і я виграв. Спортсмени з Ізраїлю у Хмельницькому вперше. Кажуть, рівень змагань і гостинність приємно здивували, тож сподіваються, що у нашому місті не востаннє. Велика благодарність від мене і від команди Ізраїля, що нас зустріли і пригласили сюди. Це Чумакову Андрію Анатолійовичу і велике уваження його тренеру отцу Анатолію Чумакову, на призы кого проводится этот турнир. Надеюсь, мы не последний раз будем участвовать в вашем турнире. Также хочу поблагодарить за очень теплое гостеприимство, оказанное нам очень приятно в наших дружественных странах. Дай Бог, на будущем, подумаю, еще раз посетим ваш край. До речі, у турнірі брала участь і боксерка міжнародного класу Марія Буруца. У фіналі наша землячка впевнено здолала представницю Молдови. Наразі Марія готується до міжнародного турніру у Ризі, тож каже, ці змагання неабияк допомогли їй набрати форму і підготуватись до двобоїв у столиці Латвії. Добре відбоксували, рівень змагань такий, як недавно проводиться, це вже другий турнір. Анатолія Ніколаєвича Чумакова, такий непоганий рівень доволі. Я надіюсь, що надалі будемо так продовжувати. Що ж до самого винуватця заходу, то слід зазначити, що сам Анатолій Миколаєвич почав займатися боксом ще у зовсім юному віці і присвятив цій справі майже все своє життя. Я почав займатися боксом, як і всі діти, які приходять сюди, в секцію, записуються з 10 років. Я закінчив інститут в 70-му році. І з 70-го року я працюю в авангарді тренером. 70-й рік – це вже якби хороший отрізок часу по сьогоднішній день. Авангард воспитав більше 100 мастерів спорту. Авангард воспитав, ну, где-то чоловік за 20, тих хороших, сильних ребят, які удачно виступали і виступають на чемпіонатах
международных соревнованиях, на чемпионатах Европы и мира. Вот. На сегодняшний день мы все серьезно готовимся. И если мы серьезно готовимся, значит, мы и побеждаем.